Хто у місті хазяїн під час карантину? На черзі наша постійна рубрика. Ми розпитали перехожих у центральній частині Дніпра, на площі Героїв Майдану, Європейському бульварі, вулиці Володимира Великого. Далі без коментарів. Скажіть, будь ласка, хто у місті хазяїн під час карантину? Люди, само населення. Все залежить від нас самих. Хочеш щось змінити у світі, починає з себе. Хто більше всіх должен відповідати за все? Звісно, мерія. Звісно, мерія. Я вірю в себе. Этот, Петровський. А чому він? Ну, тому що його президент назначив. Хазяїн під час карантину – це начальник здравоохранення і мер міста. А ви відчуваєте підтримку от міської влади? Ніякої підтримки. Вона нічого не виражається, крім затягнутості контролю. Не переміщайтесь, не гуляйте, ні туди не ходіть, сюди не ходіть. Ну, на цьому їхні допомога. Маски вони не видають, якісь пункти не створюють. Єдина профілактика їхня виражається в тому, що вони вирили ями для потенціальних умерших. Яка підтримка? Підтримка, дом, продукти, родителі, діти. Все. Я не на державній посаді працюю, так що якось у мене немає цієї підтримки, так сказати. Ну, я єврей, звісно. Медицина нам допомагає. Хоча б пенсіонерам дадуть от эту тисячу, і то вже хорошо. Во-первых, вовремя ввели все-таки карантин. Ми ж видим, що росту то нет, ми ж видим, що твориться везде. І ще маса всяких мероприятий. Ну, ми ж видели, хто завозив, хто делав. Ви підтримуєте ці обмежувальні заходи? Да. В повному об'ємі. Ну а як? Без цього ж нікуди. Понятно, що Бог хранить мене, але соблюдати правила безпечності – це необхідно. Я вважаю, що якщо треба, повинні всі слухатися. Віруси – іспокон віков. Ніхто їх не знає, вони іскусственно створюються – це все ерунда. Все, що створено не нами, ми вигрібаємо по повній програмі, грубо говоря, і все. Поэтому обмеження так, вони необхідні, але в розумних кордонах якісь. І зрештою, із 16 опитаних людей половина вважає хазяїном під час карантину мерію. 25% самих людей, решта не змогли визначитися. Отже, думка городян в цілому не змінилася. Порядок у місті має бути в руках керівників, яких, власне, ми й обирали.